До весни готові. Комунальний транспорт Кам'янського працює у звичному режимі, кажуть у профільному управлінні міськради. Поточний і капремонт, автобуси та трамваї проходять за графіком. Так само, як і щоденні передрейсові перевірки. Потепління просто пришвидшило початок інших нагальних робіт. Подробиці далі в сюжеті. Зима пройшла без серйозних проблем, кажуть електротранспортники Кам'янського. Вони купували деталі, проводили поточні ремонти, тож весну зустрічають у всеозброєнні. У найближчих планах – заміна рейок та шпал, реконструкція контактної мережі. Щодня в час пік на лінії виходять 23 вагони. Цього досить, аби забезпечити нормальні перевезення, говорять в комунальному підприємстві. Карантин позначився на пасажиропотоці. Однак цьогоріч вони продовжать оновлювати парк трамваїв. Закупка йде не тільки з цілею увеличення. Закупка йде, що є багато тих совєтських, дуже старых вагонов, которым больше 40 лет, и их просто мы, конечно, ремонтируем, но надо обновлять. Нельзя там пятый десяток лет одно и то же ремонтировать, нужно более свежее, качественное, тем более оно и комфортное. Готовий до роботи і комунальний автобусний парк. Фахівці кажуть, взимку на дороги висипали чимало соляно-піщаної суміші, тож довелося замінити пошкоджені деталі. Крім того, перевірили системи та механізми, на які припадають найбільші навантаження під час руху. Також щодня транспорт дезінфікують. Ежедневно ми випускаємо на лінію около 20 автобусів. Це 4 маршрути міста. Утром обязательно предрейсовый осмотр состояния механиками. Также, когда вечером автобусы заходят с линии, они также обслуживаются механиками. Ремонт рухомого складу провели, зношені механізми замінили, готуються до інших робіт. Реконструкції транспортної інфраструктури та дорожнього господарства, говорять в профільному управлінні міськради. Трамвайщики готують серйозні роботи по рельсовому господарству, по ремонту вагонів. Автобусні перевозчики своє господарство приводять в порядок, заміняють якісь вузли, агрегати. Опять же, була команда у нас обов'язково обслужити і провести ремонт, якщо не працюючі, це підйомники пандусів. Для інвалідів, щоб могли успішно ця категорія людей теж користуватися транспортом. Комунальний транспорт працює у звичному режимі і готовий забезпечувати щоденні перевезення кам'янчан. Альона Вітрова, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».